Доброго мирного дня вам. Нова, звичайно. Як же тільки задовбали ці нові. Бля. Нема слів, щоб описати свої емоції. П'ять разів жетони дають. Знову квест. Вчора нам подаруночок підігнали. Пакетик такий непоганенький був. Ліцензії в мене такі. Здалося маленьке. 0 легендарної в нас. Мексиканська якась. Пощастило. Не знаю, ще не заходив, не можу сказати. Мої вітання. Рейтинг 8 в минулій події. Мої тобі вітання. Квест. Що там в квесті? Мавпа якась. Нагороди, як і вчора були. Завдання відкриті. Щоб пройти далі, потрібно квіточки. Квіточки збирати. Знову у нас раунди. 3 раунди. Медалька. Медалька в 3-му. Дуель також тут повинні бути. В 3-му. Дуель. Вудку потрібно підкрутити. Або рідну потім знайти вудку. Змінили нам вудки. Проценти, відсотки на самій вудці. 70. Нехай буде. Хоча б так.
Що за довгий підбір знову? Ти за дуель писав? Турнір не знаю, але дуель так не працює. Зараз ще раз зайду, але відчуваю це до одного місця. І це вже минуло більше півгодини з початку події, а дуель до сих пір не грається. За що платити гроші? Топ гравці цієї гри, за що ви платите оце гроші? Кожного дня зливати мільйон ваших тугриків, в кого там які тугрики, щоб оце так грати? Найкраща реклама в світі. В попередніх відео аналогічні і зараз. От прикол, півгодини знімати оце як дуель не грається. І запускати свою антирекламу в грі. Заходьте, грайте. Краща гра в світі. На поєдинки хоча б граються. Це зараз поєдинок зіграю і отримую приманку. І знову потім не буде що в дуелях робити. Не хочу грати, забирай. Забирай поєдинок. Хотілося з дуелі почати. А чому ти нову не ловиш? Або це нова? Ні, це стара. А чому нову не ловиш? Ти ж старий гравець. Повинен знати нова. Без приманки ловиться. Чому ти нову не ловиш? Тим паче, звичайно. 323 рівень, звісно, і отрималася приманка. Як не хотів, отрималася приманка. Не зрозуміло, що взагалі ті донатні гравці роблять. Можливо, виправили. Мені так не пощастило отримати приманку. І зараз заходити в дуель. Можливо, щось і виправили, але на дуель не схоже. Ой, бля, За що кожного дня вкладаються мільярди в цю гру? За що? На що? Перший рівень приманки — це взагалі так. Без приманки краще показники, ніж з приманкою. Нова. Цихлозома мексиканська. 8 зірок. Суперника там вже 16 зірок.
Суперник знову старий за мене. Віночок аналогічний. 7200. Це вже 18 зірок. Вартує зайти в гру на півгодини пізніше. І таке відчуття, ти зайшов в гру на 10 років пізніше, а не на півгодини пізніше. Всі вже тягають по 22 зірки. Жетони забрати. То так і забуду за них, за ті жетони. Не кожен тиждень нам дають 5х жетонів забрати. Пташка якась вже. Приманки дають нам сьогодні. Тропічний птах. Екзотична квітка. Екзотичний птах. На що у нас екзотичний птах? Папугою? Не називається вже. Жетонів багато так дали. Золоті медальки пішли. Крутили, вертіли ці поєдинки, а по факту зараз суперники мені зустрічаються ще сильніше, ніж були тиждень назад. $22. Навіть не хочеться дивитися, який в мене рекорд цієї через сонар. А ну давай видай. 24. Ти хочеш сказати, в тебе немає приманки ще? 24 500. Ну, у мене рекорд такий собі. Так, чисто по приколу. Золота медалька, вона давалася в події, якщо тільки закинути гроші. В додатковій події нам давали це. Колошарні гравці до неї не дотягувалися. До тієї. Едо. 6200. Який це рівень? 11 зірок 100%. А в нас там босів немає на Нікарагуа. Вчора переглядав тих босів. Така якась лабуда там в нагородах. У всіх. Лабуда, лабуда, лабуда. Суперників, що нові приманки, що старі приманки, майже однакові. Заходиш на профіль гравців суперників,
І абсолютно одні топи. Наскільки нам там потрібно? Ми минулий раз цим обміном, він у нас не пішов. 25. А що це ліцензії такі малі вимагають від нас? Дуель там ще не пішла. «15 хвилин. Хімічили з поєдинками, а тепер хімічать з дуеля. Знову не слабкий суперник попадає. Але якесь помітно різноманіття суперників. Збіг обставин. Або щось виправили. Різні суперники, різнобій, але при цьому всі такі топові. Bad Lens якийсь. Поганий ленс. Що воно там означає? Тягає легендарно. Що в тебе нове? Головне питання нове. 5100. Можливо, поєдинки зробили по рівням. Дивлюся, рівні трапляються більш-менш однакові. Цього знаю, це такий цікавий монстрик. Якщо нікнейм відповідає тому гравцю, за кого кажу. Зараз повинен видавати такі рекорди немаленькі. $5600. Дуелі не граються, поєдинки неможливо виграти. Не можу сказати топ, але показники так 400 плюс рівень. Не схоже на того гравця. Значить, однаковий просто. Що я тут помітив? Нам дають вже де воно там? Поки догортаєш, ось це дають. Для майбутнього місця лову. А це, скоріше за все, знову підтвердження. Поки не зможу вам нічого дати. Неясна в мене картина. Можливо, зіграти щось вдасться. Знову не слабкий суперник. Трапляється. Всі як на підбір.
9 зірок. 5100. 5200. Епічно, які у нас там рекорди? 14800. Це у суперника прокачана локація. Приманки прокачані максимально. Не хочеться прокачувати тут приманки. Граємо раз в 3 роки на цій локації. Нема слабких суперників взагалі. Знову не слабкі. Думка підбирають по медалькам один одному суперників. Медальки аналогічні всі йдуть. В попереднього такі медальки були. Зараз такі медальки. А чому не показувало суперник ловить? А він ловив вже в цей момент. Які там в тебе рекорди будуть? А в мене які рекорди? 21, 22. Рекорд навіть. А що там з вудкою? Ну так собі. Більш-менш. Більш-менш. От зробили нам цю халепу з поєдинками. Раніше на останніх секундах можна зловити, зараз це вже прибрали. Потроху приманки так дають. Насипали б так потроху. Постійно можна було потроху щось прокачувати. Скільки там вимагали? 5 або 4? 4. Є. $75. Скоріше за все спеціально так зробили. Жетони дають на локації, бо дуже рідко граємо. Хоча б якось жетони падають елітно. І тут дають приманки. Також дають приманки. 4 вимагають. А приманки де? Або ви крім квесту їх ніде не будете давати тепер. Що там з халепою? Виправили, не виправили?
25 хвилин. Відео, майже година від початку події і дуелі не граються. Не виправили до сих пір. 8300. Це топ-гравець. Він у мене завжди в рейтингу. 8300. Де ти там? Десь пасеш задніх. А завжди перший. Зайти на минулу подію, подивитися. МН наший. А ось і цей Джері. — 8200. Ми за яке? За 5 місце тягаємось сьогодні і завтра. Всім спасибі. Розходимося. 5650. Це можливо? Просто так, або неможливо. Серії в нас є. Є. Серія. Спробувати. Знову старий суперник. Або підбирають суперників як один, та другий довго грає в грі. Елітна нарешті. Не рекорд. Що у нас тут? Прийдеться прокачати. 2 поспіль поєдинка. Та жесть. З моїм рівнем приманки того зробити нереально. Нова локація щось не дуже так у суперника. Навіть не знаю, що вам сказати.